цьому завданні ми повинні визначити, від якого зі слів утвориться прикметник з суфіксом «ев». Пам'ятаємо, що прикметник відповідає на питання «який», а суфікс – це частина слова після кореня. Від чого буде залежати, який суфікс матиме прикметник? Є два шляхи виконання цього завдання. Один шлях пов'язаний із теорією про групи прикметників, тверду, м'яку та мішану. Інший шлях завдання пов'язаний зі знаннями з фонетики. Ми оберемо, звісно, простіший. Для цього тобі треба повторити деякі матеріали із фонетики. Ти можеш переглянути відеоуроки та прочитати теорію у нас на сайті. Подивімося. Є три основні суфікси для прикметників. «Ев», «єв» та «ов». Між ними ми дуже часто сумніваємося, тому що не знаємо правил. Суфікс «ев» має прикметник після м'яких або шиплячих приголосних, якщо наголос падає на основу слова. Ключовим у цьому правилі є наголос. Подивімося. «Березневий». Ми не кажемо «березневий». Якби казали «березневий», тоді це не був би суфікс «ев», оскільки наголос падав би на закінчення. А так наголос падає на основу. Пам'ятаємо, що основа – це частина слова без закінчення. Дивимося на наші завдання. З-поміж наших варіантів є три слова, які закінчуються на м'які або шиплячі. Край – є м'який, груша – ш – шиплячий, кущ – ща – шиплячий. Кварц і вечір – ц і р – це є тверді. Дивимося, куди буде падати наголос. Крайовий, грушевий, кущовий. Бачимо, в словах «край» і «кущ» наголос падає на закінчення, отже, вони не задовольняють суфікс «ев». Лише в слові «груша» наш варіант працює, тому «грушевий». Ми досить швидко знайшли правильну відповідь, але нас могли запитати про суфікс «єв» або «ов», тому подивимося, як будуть утворюватися вони. «Єв» пишемо після м'яких «н», «т» або «ї». Алюмінієвий, дієвий, життєвий, значеннєвий, суттєвий. «Ов» вживаємо в прикметниках, якщо перед ним стоїть твердий, приголосний або шиплячий. У нас залишилися чотири слова – край, кущ, кварц і вечір. У двох із них твердий – ц і р, а в двох – м'який, шиплячий. Подивімося, як розташуються слова відповідно до цих правил. Край матиме суфікс «ов», оскільки закінчується на «їв». Крайовий. Кущ – кущовий, оскільки це шиплячий і наголос на закінчення. Кварц – кварцовий, тому що закінчується на твердий, хоч і наголос зберігається на основі. Вечір – вечоровий, тому що закінчується на твердий. Отже, з наших варіантів тільки у слові «грушевий» буде суфікс «ев». Грушевий – правильний варіант відповіді.